Але ремонт в Штатах на порядок складніше. Просто повірте мені на слово. Ну, вона просторна. І вид симпатичний. Він сьогодні знімає кліп для гурту Evanescence. Він вже для них знімав, але те, що було на картинці у них на сайті, те, що до мене прийшло, ну це просто небо і земля. Тільки що повернулася з шопінгу, їздила знову в магазини декору. Комплекти, які я замовила від українського бренду, щоб блищати як богиня, це про це. Крута штука. Там проводять різні обряди, духовні практики. Всім привіт! Розкажу вам, як проходять мої будні на прикладі цього дня. Сьогодні прокинулась рано, у мене взагалі моя ранкова рутина – це в першу чергу покормити котів. Спочатку моїх, потім дворового кота. Я вам розповідала, що біля нашого будинку живе чорний кіт, і я його годую 2 рази на день, ну як і своїх котів. Потім я десь 20 хвилин вигулюю Сімбу на задньому подвір'ї, і якщо його не вигуляю, то це все. Істерика, півдня він буде під дверима сидіти. Далі десь о 8:30 приїхали робітники, вони продовжують працювати на першому поверсі, робити нашу другу вітальню, гостьовий туалет та кімнату, де у нас прання. Це вже дуже довго триває, вони, здається, другий тиждень поспіль працюють над цим, і ще навіть половини не готово, тож так, це надовго. Потім я дочекалась доставку столика, дуже красивий, це для вітальні, і також я мала поїхати забрати ще один столик з магазину, але я не встигла. Там вони працюють тільки до 3, виявляється, ось. І також сьогодні допомагала зранку чоловіку зібрати валізу, тому що в нього зйомки сьогодні, завтра, він в 10 ранку поїхав. І мені потрібно було зібрати йому там деякі речі. Він сьогодні знімає кліп для гурту Evanescence. І він вже для них знімав, але це була пісня, де було 3 жіночі гурти. А в цей раз це вже лише Evanescence. Гарна пісня, до речі. Let's make a music video. Who we follow. What have you done to me? As soon as I started visualizing ideas for the music video, immediately and only I thought of Jensen. We met doing the End of You video with Poppy and Courtney LaPlante. Jensen is an artist. He has a very meticulous eye. He focuses on every detail in a way that I completely relate to, and he likes to shoot things a lot of times, in a lot of ways, from a lot of different angles. So when you're seeing just a few seconds of a piece of work he's done, know that he spent hours getting those few seconds. I think Jensen and I are a lot alike, and we really get each other. Coming up with ideas, dreaming things up, listening through the song, talking through it with him, and then watching some of those specific ideas come to life is so cool. He has an incredible way of creating other worlds, and I wanted our video to be about another darker world breaking through. Потім в мене був урок англійської 1,5 години. В мене зазвичай 3 уроки на тиждень англійської. 2 звичайних по 1,5 години і година по акценту. Потім я поїхала на мийку, помила машину. Нещодавно я онлайн замовила собі масло для тіла з шимером від Tom Ford. І скажу чесно, я ще такого безтолкового косметичного продукту ніколи не купувала. Це масло коштує, я ще заплатила більше $100 за нього. І ефекту взагалі ніякого. Запах просто жахливий, але він, слава Богу, через півгодини проходить. Взагалі не пахне. Шкіру ніяк не пом'якшує, не зволожує. Взагалі ніякого ефекту. Шимер якийсь дуже крупний і теж ось пройшло півгодини, навіть оцих частиночок їх немає, вони просто обсипалися. Взяла собі масло для тіла Maracan Oil. Я раніше ним користувалася, і воно гарне, воно дійсно пом'якшує шкіру, пахне приємно. Тож Maracan Oil, в 100 разів краще. В мене є ще одне масло з шимером для тіла, я не пам'ятаю бренд, я напишу вам тут. Воно не зволожує шкіру, воно теж неприємно пахне, воно пахне, знаєте, якоюсь хімією. Але воно дуже круто виглядає на шкірі. Це, знаєте, от саме для фотосесії. Якщо ви там хочете в купальнику десь на пляжі пофотографуватися, щоб блищати як богиня, це про це. Це дуже крута штука. Чи можна його трошки там нанести, знаєте, сюди, на цю зону декольте, чи на руки. Це дуже круто виглядає. Чи там на вечірку якусь піти. Для такої цілі воно круте.
але не для щоденного використання. Також сьогодні їду на танці, і якщо я встигну, то після них заїду до Жені на знімальний майданчик, подивлюсь, як там все відбувається. В цьому влозі, як завжди, покажу вам нові покупки, а саме декоративну косметику, тому що останнім часом я багато купила класних нових штук. Перше, що вам хочу показати, тональний крем. Це японська професійна косметика, називається Когендо. Ця косметика насправді на ринку існує вже 40 років. Цей бренд створила акторка, яка була незадоволена тією косметикою, якою фарбували її, і як це виглядало на камері. Тому вона створила ідеальний тональний крем, який лежить просто як друга шкіра. Він дійсно такий, він дуже природньо виглядає. Я здивована, що мало хто про нього чув. І також я в них замовила мінеральну пудру. Це взагалі знахідка. Ви не побачите жодної частинки від неї на своєму обличчі. Вона дійсно прибирає блиск в тих зонах, де вам не потрібно. При цьому її не видно. Також я купила туш від Lancome, купила в двох кольорах – чорний і коричневий. Це, до речі, стало взагалі відкриттям для мене, що мені пасує так коричнева туш. То чорну використовую, то коричневу, обидві класні. Ось ви можете побачити різницю. Одне око нафарбоване, інше ні. Від Charlotte Tilbury я придбала одразу декілька продуктів. Це, як знаєте, продукт-гібрид. Це і тональний крем, і хайлайтер, і праймер. Тож його можна наносити по-різному. Хтось його наносить на все обличчя, як тональний крем, і просто обличчя все блищить. Його можна нанести і під тональний крем, це теж додасть додатковий блиск, чи можна нанести як хайлайтер на певні зони поверх тонального крему. Так, наприклад, роблю я. Трошки додати на скули, на зони, які ви хочете підсвітити, і виглядає дуже це красиво, обличчя сяє. Я придбала від них хайлайтер. До речі, в мене раніше був такий самий хайлайтер, але він іншого відтінку, він такий більш срібний був. Це я взяла золото. Чомусь я подумала, що влітку, особливо на засмаглій шкірі, золото буде виглядати круто. Подивіться, як сяє обличчя. Краса. Я взяла ось такий спрей для фіксації макіяжу. Це потрібно для того, щоб макіяж не плив, макіяж залишався цілий день, як ви його зробили. І останній продукт від Charlotte Tilbury – це консилер. Його дуже зручно наносити. Мені подобається. Він дійсно перекриває якісь недоліки під очима. Головне з ним не переборщити. Якщо трошки більше нанести, то я вже бачу цей продукт на шкірі, і це вже виглядає не дуже гарно. Від Dior я взяла новий бронзатор у вигляді стіку. Раніше я купувала такі, як пудра. Полюбила ці такі кремові текстури. Вони дуже приємні на шкірі, розтушовуються дуже гарно, природньо виглядає. Я взяла, здається, самий світлий відтінок, який в них був, але я думаю, що, можливо, на літо і варто взяти на відтінок темніше. І також від Dior я взяла їх крем легендарний, він насправді існує вже багато років, для догляду за шкірою біля нігтів, за кутикулою, для того, щоб її пом'якшувати. У мене особливо проблема з цією зоною, у мене постійно пересихають тут пальці, кутикула. Мені подобається, він дійсно пом'якшує шкіру і дуже приємний запах. Від Bobbi Brown я взяла базу під макіяж і рум'яна. Дуже круті продукти, прям задоволена на всі 100%. База під макіяж – це прямо от як зволожуючий крем. Шкіра після нього м'ягенька, така, і тональний крем лягає рівно. Особливо мій тональний крем, який сам по собі дуже крутий, він як друга шкіра. І ще й в поєднанні з цим продуктом це якесь ідеальне комбо. Я побачила в інстаграмі рілс, де візажист, яка фарбувала Марго Робі для фільму «Грозовий перевал», вона там розказувала, які продукти вона використовувала, і вона показувала ці рум'яна. Одні з них, здається, це були Шанели, і вона там назвала, який відтінок. І я така думаю, добре, зайду на сайт, подивлюсь цей відтінок. І що ви думаєте? Всі відтінки є, а їх там безліч. І тільки цього відтінку не було. Уявіть собі, ця візажист, вона настільки розрекламувала саме цей конкретний відтінок після виходу цього фільму, що його просто розгребли. Взагалі ніде не було, в жодному магазині, все sold out. Так ось, я купила в Bobbi Brown схожий відтінок, і я залишилась супер задоволена. І в мене ніколи не було подібних рум'ян. В мене були різні. Ці настільки відрізняються, от консистенція, ця
подобається то, як вони наносяться на шкіру, як вони розтушовуються. Вони дуже пігментовані, вони якісь інакші і дуже природно виглядають. І я навіть подумати не могла, що моєму обличчю, от моєму кольору шкіри саме такий відтінок так пасуватиме. Можна наносити також як тіні на повіки, їх можна наносити на губи, на ніс. Обличчя виглядає таким свіжим, я б сказала. Від Patrick Ta я замовила 2 палетки тіней. Одна ось така побільше. Це просто пастельні кольори, всі відтінки, які я люблю. Там від бежевого до коричневого. Якщо я і використовую тіні, то зазвичай це такі кольори. Друга палетка, вони маленькі. Тут 2 відтінки. Тіні, які неймовірно блищать, переливаються на сонці. Я давно собі хотіла такі тіні, особливо, знаєте, теж на якесь свято, там кудись в ресторан сходити. Дуже красиво виглядає. Я давно вже не заходила в Victoria's Secret, і тут якось я вирішила подивитися, що в них взагалі там відбувається. Купила собі такі класні ліфи. Просто, знаєте, ну, типу, самі звичайні, базові. Він тоненький, просто така приємна тканина на щоденне носіння під футболки. Прям те, що треба. Так, ну раз уж я вам показую білизну, покажу ще комплекти, які я замовила від українського бренду, який називається Not Your Fault. В мене в минулому році була з ними колаборація. І мені так сподобалась їх білизна, що я просто зробила замовлення в них ще раз. Ну, я маю на увазі, я просто придбала. Це не реклама, нічого, але мені дійсно сподобався цей бренд. Якість дуже гарна, тому що та білизна, яку вони мені присилали в минулому році, дуже гарно носилася. Я замовила абсолютно 3 різні комплекти, як ви бачите, в 3 кольорах. Ця білизна така напівпрозора, тому я не буду на собі це зараз приміряти, але можете повірити на слово, що це дуже гарно. Тож, якщо ви шукаєте якийсь український бренд білизни, я точно вам можу це і рекомендувати. Так, зараз хочу трошки позайматися. Взагалі, хочу вам сказати, що в фітнесі, спорті дуже важлива регулярність. Пропагую те, щоб себе не занадто навантажувати, не виснажувати до такої міри, коли людина вже потім відбиває собі взагалі будь-яке бажання чимось займатися, а робити це регулярно і по мірі ваших сил, коли ви відчуваєте, що вашому тілу добре після тренування. А вже ж ви повинні відчувати свої м'язи, легкий біль, там крепатура – це окей, але це не має бути надмірно. Я колись згадую, колись я пішла на кросфіт, мене аж нудило від навантаження, мені було настільки погано. Я, якщо чесно, не розумію, як людина особливо, яка має надмірну вагу. От вона приходить на таке тренування, і її так ганяють, коли реально вона там буквально може втратити свідомість. Настільки це складно. Це не може бути гарно для організму. А вже ж у спорті для того, щоб досягти результату, потрібно прикладати зусилля, потрібно мати дисципліну, потрібно якби мати силу волі, але все одно повинна бути якась межа. Так це не працює. Якщо ви хочете досягти і результату, і при цьому, щоб постійно цей результат підтримувати, це повинно стати вашим лайфстайлом, який ви полюбите. Тому ви повинні організувати свою фітнес-рутину, своє харчування таким чином, щоб це просто органічно вписувалося у ваше життя, щоб ви дійсно відчували задоволення від цього процесу. І тільки так, і ніяк інакше ви не зможете дотримуватися цього все своє життя і відчувати себе гарно, і бути красивими. Також хотіла сказати, що мені не подобається агресивний маркетинг у фітнесі, коли теж на людей тиснуть. Типу, от ти знову не встигла до літа, от тобі потрібно встигнути до відпустки. Але ось цей надмірний тиск на людей, на жінок, він ні до чого гарного не приводить. Навіть в повсякденному житті, якщо ви зранку прокинулись такі тривозі, стресі, дуже спішите, ви зазвичай робите тільки помилки, а все йде не по плану і шкереберть. Тож те саме і стосується фітнесу, здорового способу життя. Тут потрібен свідомий, мудрий підхід до цього питання. Тож, друзі, я вам пропоную не спішити, а взяти цей період часу, початок місяця, початок літа. Це класний сезон і це просто гарний привід для того, щоб розпочати процес того, щоб наводити порядок
в своєму здоров'ї, в своєму тілі. В нас зараз діють на платформі знижки до 70% на преміум підписку Wispens, і ви маєте всю систему для того, щоб притримуватися здорового способу життя. У нас є різні програми тренувань з різними тренерами. Ви можете вибрати будь-які тренування під свої потреби, під свій ритм життя. Це може бути пілатес, бари, йога, стретчинг, силові тренування. Також на платформі у нас є безліч рецептів здорового харчування, аудіомедитації. У вас є всі інструменти для того, щоб бути здоровими та красивими. Тож, друзі, не відкладайте на потім, приєднуйтесь до нашого Wispens ком'юніті. У нас дівчата займаються там роками. У нас дуже багато жінок, дівчат, які приєдналися до платформи буквально з дня їх створення. Всі задоволені, всі отримують гарні результати і задоволення від самого процесу тренувань. Тож всіх чекаю. Посилання на Wispens я залишу під цим відео. Що стосується покупок одягу, я багато всього купила, але мені просто вже лінь показувати, тому що, мені здається, я і так багато всього показала з косметики в цьому влозі, тож, можливо, в наступному влозі покажу одяг. Хотіла єдине, що розповісти про мою невдалу покупку. Думаю, замовлю собі капрі, які зараз є суперактуальними. Всі, мабуть, вже купили ті капрі. Буквально на кожному сайті їх можна знайти. Але в чому тут проблема? Коли ти замовляєш онлайн, тут потрібно вгадати, щоб вони гарно сіли. Також я хотіла, щоб вони були не спортивного типу, як у більшості брендів. Вони просто виглядають як капрі, там кудись на йогу піти. Мені хотілося, щоб вони були більш такі на вихід. І хоча я знаю, що навіть спортивні капрі їх носять теж там і під каблук, і роблять такі ніби звичайні аутфіти зі спортивних капрі, і воно теж ніби ок виглядає, але все ж для себе я хотіла трохи інший фасон взяти. На сайті Revolve, там я в них знайшла цю модель, ці капрі, написано бестселер, я думаю, непогано виглядають, беру. Коли вони прийшли, я була просто в шоці. Взагалі, те, що було на картинці у них на сайті, то, як я їх собі уявляла, і те, що до мене прийшло, це просто небо і земля. 95% поліестер. Дивіться, я намагаюся вам передати тканину, як вона виглядає в реальному житті. Це ніби от середньої щільності капронові колготки. Це все світиться. Плюс вони на мене великі. Ось це екстра смол. І таке враження, ніби це М-ка, то як вони на мені виглядають. Хоча всі мої легінси, шорти, велосипедки, в мене все екстра смол і все на мені гарно сидить. Це на мені висить. Виглядає це так, ніби вони вирішили скористатись тим, що зараз це актуальний елемент гардеробу, і зробити за дуже дешево і продати, за недешево, скажімо так. Таке враження, що їх просто ножицями отак от взяли, відрізали криво. І причому я знаю, що інколи буває просто якби така задумка, але воно виглядає охайніше. А тут от просто, як ви бачите, прям як нерівний зріз. Все разом, я маю на увазі якість цієї тканини, то як це зроблено, з цим всім воно виглядає супер дешево. Це я зроблю повернення, і також я замовила собі інші легінси на іншому сайті. Я сподіваюся, що вони будуть нормальними. Просто вже так не хочу знову шукати, знову пробувати, тому що все-таки це відбирає час, енергію. І хотілося б, щоб це якось швидше було. Добре, покажу, мабуть, ще одну покупку. Обіцяю, це остання покупка в сьогоднішньому влозі. Це білі балетки, магазин називається Reformation, дуже зручне взуття, їх взагалі не відчуваєш на нозі, ніби ти тапочки вдягнула легенькі. Подібна модель балеток, форма ця дуже актуальна. На літо, мені здається, це взагалі знахідка, можна вдягати під що завгодно. Єдиний нюанс, це те, що вони настільки тоненькі, плюс світлий колір, що можна просто їх чи забруднити легко, чи здерти, наприклад, і
це буде помітно. Ми через декілька днів з чоловіком їдемо в невеличку відпустку в місто Охай. Це тут в Каліфорнії, декілька годин їхати. Це мальовниче, таке спокійне містечко, навколо гори, природа, там багато різних хайків, свіже повітря. І навіть не дивлячись на те, що воно так віддалено знаходиться, там дуже дорога нерухомість. Також це містечко вважається духовним, скажімо, центром Каліфорнії. Там проводять різні обряди, духовні практики, туди приїжджають безліч езотериків з різних куточків світу. Там є різні ретрити, спеціальні якісь центри, які займаються вивченням медитацій, всяких езотеричних знань. Тож це в якійсь мірі окультне місце. Також там багато історій пов'язаних, здається, з НЛО, саме в тій місцевості. Тож, якщо почитати, погуглити саме цей аспект історії цього містечка, дуже там багато цікавих історій є. Ми в цей раз вирішили поїхати в резорт. Ми хочемо просто пасивно відпочивати, відвідувати спа, басейн, там ходити на масажі і просто як тюлені відпочивати, без особливих якихось активностей. Зазвичай тут, в залежності від нашого стану, наскільки ми втомилися, що наше тіло потребує, але стараємося міксувати, щоб один відпочинок в нас був активний, там, наприклад, ті ж лижі, інший відпочинок був навпаки пасивний. Ми заїхали в наш готель, але чекін у нас пізніше, о 4 p.m., тому в нас є час, ми вирішили заїхати поїсти, вибрали кафешку, вона називається Hip Vegan, здається, щось таке, коротше, виглядає як хіпстерське місце таке, дерев'яні такі брудні столики. Але насправді мило, симпатично це все виглядає. І зараз чекаємо на нашу їжу. Калоритно, я б сказала. Це ми зараз у центрі Охай. І дивимося різні магазинчики, сувенірні, також магазини декору. Шукаємо різний декор для нашої вітальні. Також килим нам потрібно купити. Можливо, щось знайдемо, подивимось. Ну, вона просторна. І вид симпатичний. Камін в нас є. Медитативна музика, камін, лежаки з підігрівом, чай якийсь трав'яний. Спа, воно входить там до списку Форду найкращих спа, здається, за минулий рік. Воно вважається дуже крутим. До речі, я засмагаю перший раз в цьому році. Ну і взагалі останній раз, коли я засмагала, це було на Гаваях ще минулого літа. Тож, так, мені головне сьогодні не спектися. Знаєте, що тут круто? Що в них дуже багато басейнів. У них є один басейн тільки для дорослих, що взагалі ідеально. Окремо там для людей з дітьми.
Також декілька басейнів, які біля спа, це я в одному із них. Зараз ще трошки полежу, піду знову в спа і потім перевірю інший басейн, який в них тут є. Якщо ви десь тут, в Каліфорнії, всім раджу, дуже круте місце. У нас тут на задньому подвір'ї є таке величезне дерево, і кожен рік там калібрі будують свої гнізда. В минулому році вона збудувала так низько, ми ще обговорювали, як це вони взагалі не думають про свою безпеку. В цьому році вона збудувала його ще нижче. У них там зазвичай це 2 яйця. Вони взагалі маленькі, вони як жучки. От уявіть собі, калібрі – це сама маленька пташка, а її пташенята, вони просто крихітні. І я коли знімала на відео, я просто дуже сильно зумила, і тому, можливо, на відео вони ще крупніші виглядають, ніж вони в реальному житті. Також я читала про те, що вони через 3 тижні вже вилітають з гнізда. Вони досить швидко ростуть. І зараз калібрі, я дивлюсь, її часто немає на гнізді. Я теж читала про це, її може не бути навіть декілька годин. Вона десь літає, там шукає їжу, потім повертається до них. І чим вони старші стають, тим рідше вона до них прилітає. Взагалі в нас тут постійно якісь тварини. То до нас прилітала сова, дуже красива, на це ж дерево. Величезна просто. Я спостерігала за нею, вона в нас тут цілий день спала, особливо круто було дивитися з балкону, тому що там якраз ти напроти неї. Також до нас сюди приходять єноти, там далі в нас койоти, там опосуми, дуже багато різних тваринок, а птахи, так це взагалі, яких птахів я тут тільки не бачила. Тільки що повернулася з шопінгу, їздила знову в магазини декору, там де все для дому, тому що ми доробили нашу другу living room і нам потрібно якось її задекорувати, поставити різні красиві штучки туди. Просто подивіться на цю милоту. Як побачила цю подушку з цим журавлем, ще й такого гарного кольору, і ось такий піднос. Настільки це красиво, я не можу. Яка шикарна ваза. Мені вона настільки сподобалась, коли її побачила, і я взяла ще декілька штучок з такого ж матеріалу, в такому ж кольорі, як набор. Далі ось така ваза. Вона теж неймовірно важка, але дуже красива. Така шкатулка з травертіну. Взяла декілька ще таких красивих зелений з голубим, я б сказала, колір. Вази, свічки. Це штука, щоб книжки тримати. Зрозуміло, що картини Ван Гога, Шанел – це так більш декоративні книжки, а ось ці 2 я буду з величезним задоволенням читати. Wuthering Heights – це Буремний перевал і портрет Доріана Грея. Я планувала вам показати наш весь перший поверх, там нову вітальню, коли це буде вже на 100% доробленим, коли ми вже з цим ремонтом закінчимо. Але все настільки затягнулося просто до якогось абсурду, що я вже просто не можу чекати. Я вже планувала в цьому влозі все показати, і навіть раніше. Тому я думаю, що я відкину цей перфекціонізм і покажу вам, як є. Просто хочу, щоб ви знали, що багато деталей ще не є доробленими. На наступному тижні будуть приходити робітники допрацьовувати все це. Також я не можу замовити рослини. Я планувала там замовити великі зелені дерева. Просто я думала, це в останню чергу як би зробити.
коридорі ми побудували ось таку величезну високу шафу. Тут дзеркало увесь зріст, також дуже багато різних поличок для взуття, сумок, різних дрібниць. Також з іншого боку це як така просто величезна стіна. Цю стіну, де вікно ви бачите, вона повністю покрита каменем. Також камінь з іншого боку, там де ось ці дві шафи, також стоять ці дві шафи для книжок, для різного декору. Також мій чоловік придбав такий вініловий програвач з колонками. Він класно звучить. У мене ніколи, до речі, не було вінілового програвача, тож дуже цікаво порівнювати звук. Ми цей куточок зробили спеціально таким більш творчим. Тут немає телевізору, ця от зона саме для читання книжок, слухати музику, сидіти з друзями, пити чай. На першому поверсі в нас один великий відкритий простір без дверей, але умовно він поділений на кілька зон. Зону для відпочинку я вам уже показала, далі кухня та велика вітальня. Тут у нас телевізор, камін і дуже зручний диван. Ця зона створена для затишних домашніх вечорів. Також в нас тут на першому поверсі є спортзал, гостьовий туалет та пральня. Взагалі, я хочу вам сказати, що ремонт, так, будь-який ремонт – це складно, всі про це знають, але ремонт в Штатах – це просто на порядок складніше, просто повірте мені на слово. Я, якщо чесно, не хочу розписувати всі ці труднощі, всі ці затримки, абсурдні ситуації, з якими ми зіштовхувалися в процесі, але їх було багато. Хочу сказати, що це, знаєте, такий гарний досвід, ми багато нового дізналися, навчилися багато чому. Тому, коли ми будемо наступні кроки робити зміни, ремонти, можливо, будівництво, то ми зробимо це ще краще. Тож все, що в нашому житті, це просто досвід, і це круто.